Зрубали попри спротив дніпрян. У Дніпрі більше немає дерев на вулиці Короленка, яку планують реконструювати. Комунальники знищили платани вночі 2 липня. 3 липня активісти провели похорон зелених насаджень. Усі дерева помістили у труни та пронесли їх проспектом Дмитра Єворницького до міської ради. Зазначимо, містяни зібрали підписи під петицією за збереження вказаних зелених насаджень. Її автор наголошував, дерева на Короленка здорові, тому проект реконструкції має враховувати нюанс. Робоча група мерії після засідання пообіцяла відправити план змін вулиці на доопрацювання. Після цього долю правок мали вирішити депутати на сесії міськради. Ситуацію з електронним зверненням прокоментував заступник мера Михайло Лисенко. Текст наводить видання «Інформатор». Цитуємо мовою оригіналу. Где была эта петиция, когда мы опубликовали проект реконструкции и все там описали? Надо было заранее смотреть, и может было бы возможно внести какие-то корректировки, а не создавать петиции, когда уже начались работы, когда утвержден проект и когда уже заключили договор с подрядной организацией и приступили к работе. Кінець цитати. Нагадаємо, реконструкція вулиці Короленка розпочалася на початку червня. За планом міськради її хочуть зробити пішохідною.